Білоцерківський 762-й гарнізонний військовий госпіталь має у своєму складі чимало професіоналів з великої літери. Вони рятують життя, лікують пацієнтів, допомагають їм у реабілітаційному процесі. Вони не шкодують своїх сил та роблять все від них залежне для одужання своїх пацієнтів. На щастя, сьогодні військовим лікарям роботи поменшало. Масово бійців приймали у госпіталі з моменту активних дій. У медичному закладі пройшли лікування декілька тисяч осіб. Із них майже 60% – учасники АТО. Як ви потрапили до госпіталю? З яких обставин? З підготовки. Перший батальйон десантний штурмовий, втора штурмова рота. Піднялось давлення серця, привезли в Часовяр, в польовий госпіталь, потім в Харків. Там трохи підкачали серце і син мені сюди посоветував, їм в Білу церкву. А тут живе. Недалеко. Ну так попав у Білоцерку. В п'ятницю вже виписую діда. 59 лет в десантурі дід ще поки. Я виділив БТР 80-го. Вожу хлопців в бої і з бою вивожу. Ну, таке. Рік в зоні АТО отбув дід. Пора вже мав до внуків йти. Вони їх троє хлопці всі. Запам'яталися за цей рік? Цей рік. Ну, хлопці мої, з якими я служив. В основному масі всі живі, це слава Богу. Дзвонив сьогодні, вчора їм дзвонив. Ми Новоселка вчора обстрілювали із саушок, із гаубиць. Ну, 120-й калібр і більше, так що ніякого перемир'я немає і поки що не підвідеться. Ну, покажи все, слава Богу, це саме головне. Ну, вся Україна в мене в телефоні і в пам'яті теж. Та що, ну, там я чувствую себе 25 років. Тут так, там нема часу старіти і так далі. Раз діда взяли в десантуру, значить, треба працювати, бігати, стріляти, повзати, їхати і так далі. Ну, що додавало сили? Що підтримувало бойовий дух? Жінка, діти, внуки, ну хлопці, само собою, які біля мене. Все нормально. Все нормально там. Там хлопці настоящі, там нема. Там видно з першого дня, хто ти є, що ти можеш і хто ти на самом ділі. Так що відбір там іде дуже швидко. Оці слова, що у нас на шевроні сила, честь і совість, то там на самом ділі ти себе все покаєш, свою силу, честь і совість. Сьогодні в п'ятницю виписують, побачать трьох внуків, жінку, сина, дочку і в бригаду знову вибрати. А там вже будуть рішати, що з дідом робити. Або списувати, або знову на Слов'янський підгорівку. Таке теж може ще бути. Білоцерківський військовий госпіталь – найкращий госпіталь в Україні серед військових лікувальних закладів такого рівня. Сьогодні Володарська районна державна адміністрація та районна рада є підшефними військової частини, тож вкотре завітали в госпіталь, щоб відвідати його пацієнтів з гостинцями. Овочами, фруктами та солодощами, а також із концертною програмою, яку підготували працівники Володарського району будинку культури. Відповідно до розпорядження губернатора Київської області Мельничука Максима Дмитровича, Володарський район взяв шефство над Білоцерківським військовим госпіталем. Володарщина – край привітних хліборобів, і ми всі намагаємося зробити так, щоб ті, хто втратив і віддав своє життя за безпеку нашої батьківщини, відчули нашу турботу. У зв'язку з цим сьогодні ми приїхали до госпіталя з подарунками від Володарщини і влаштуємо тут святковий концерт. При спілкуванні з пораненими під час АТО, хворими військовослужбовцями, перший заступник голови Володарської райдержадміністрації Андрій Пантелейчук та заступник голови районної ради Віктор Мисник висловили вдячність за їхню героїчну службу боротьбу проти окупантів на Донбасі. Наголосили, що героїзм є прикладом для підростаючого покоління. Головне, щоб у наших родинах настав мир, спокій, мирне небо було над головою, щоб ми бачили тверду, незруйновану градами і ураганами, спалену землю під ногами. Ну, все, за все найкраще, що може бути. Бажаю вам крепкого здоров'я, щоб ви скоріше виздоровлювали,
і дійсно були корисними для нашої держави. А від нас що буде залежить, і ми намагаємося і допомагаємо, і все, що буде залежить від влади, ми будемо вас підтримувати і приймати також активну участь у боротьбі проти, скажімо так, в кавичках, нашого брата. У знак поваги та шани від щедрої володарської землі військовослужбовці отримали запашний каравай, який відразу розділили між усіма присутніми в залі. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих своїх побратимів, учасників АТО. Зі щемо у серці, зі сльозами на очах слухали віршовані рядки у виконанні Валерія Сичова. Його власний вірш «За вільну Україну» не залишив нікого байдужим. Давно за віком я не воїн, зате душею разом з вами, вам, новоспечені герої, не в силах дякувати словами. Бо де знайти слова найкращі вам, України, славні діти, сини володарки й таращі, за вас нам плакать і радіти. За тих, хто зліг в Донецьким полі, там, на розтяжках чи на мінах, вийшли на смерть по добрій волі, за нашу славну Україну. Чому в державних кулуарах тебе не бачать і не чують? Бо їхні діти на Канарах, твої в окопах тут ночують, і їм не шкода, як ридає нещасна мати на могилі. Твій син країну захищає, а їхній гляжений та милий. Тому й пішов твій воювати без каски і бронежилета. Тепер воює його мати в продажних владних кабінетах. Та не в спромозі доказати, як син загинув. Де ж закони? Де Україно, рідна мати? Вони в брехні і крові тонуть. Клянемось загиблими синами, повстаньмо, браття, знов і знов. Нехай крокують поруч з нами надія, віра і любов. А мелодійні, запальні та жартівливі пісні військовослужбовцям дарували Наталія Борисова, Марина Огородник, Ніна Боровська, Валентина Штика, тріо «Мрія», а також вокальний ансамбль «Русь» за участі Валерія Сичова, Андрія Гоцалюка та Бориса Вітенка. Настрою присутнім додав запальний танок від чарівних дівчат зі школи світного танцю.
Повеселив хлопців власним гумором і Валерій Сичов. Приємно було дивитися на їхні усміхнені обличчя та бурхливі аплодисменти, які дарували від щирого серця. На сам кінець концерту всі пацієнти госпіталю від благодійного фонду «Фортеця», засновником якого є Олександр Ференець, на згадку про цю теплу і затишну зустріч отримали подарунки. Як відзначив під час розмови представник фонду у Володарському районі Сергій Шкуренко, одним з головних напрямків діяльності благодійного фонду «Фортеця» є допомога учасникам АТО. Відносно наших воїнів, відносно наших учасників АТО, у фонді діє спеціальна програма для підтримки, допомоги їм по мірі можливості, по фінансовій можливості нашого фонду. І одним із цих кроків є сьогоднішній крок. Ми приїхали в гості в військовий госпіталь від голови фонду подякувати нашим воїнам. Від Олександра Борисовича Ференця ми привезли невеличкі подарунки, знак вдячності і подяки їм за те, що вони, ризикуючи своїм життям, захищають територію нашої країни, щоб наші діти, ми могли спокійно жити, спокійно себе почувати. І також від себе особисто я хочу також низько вклонитися і подякувати нашим захисникам. І ця капля, яка є, що сьогодні ми відвідали і привітали їх, це не зрівняно з тим, що вони роблять для нас, і для нашої держави, і для нас усіх. Учасники концерту від щирої душі бажали всім міцного здоров'я, успіхів, родину, щастя, добробуту, прихильності, долі та здійснення всіх мрій. У свою чергу командування і колектив госпіталю висловили щиру подяку колективу художньої самодіяльності Володарського районного будинку культури за самовіддану працю, сприяння психологічній допомозі хворим військовослужбовцям та активну життєву позицію. Прийміть від нас слова щирої вдячності за надану допомогу та підтримку у скрутні для нашої батьківщини час. Бажаємо вам добробуту і злагоди, міцного здоров'я і оптимізму, подальших успіхів на благо Україні. Дякуємо вам. Тож зустріч відбулася у теплій та дружній атмосфері. Ми приємно вражені, що нас завжди запрошують до цього госпіталю. Ми приїздимо вже сюди другий раз, ми тут. І думаю, що в подальшому ми обов'язково приїдемо неодноразово сюди. Звичайно, приємно, що ми можемо хоча б якось підтримати наших хлопців, тому що їм дійсно нелегко, тим більше вони зараз в госпіталі, їх тут надзвичайно багато, вони поранені. Я знаю, що дуже тяжко їхнім сім'ям, їм взагалі їм дуже тяжко. І нам хоча б такою невеличкою підтримочкою ми хочемо своїм концертом хочемо підтримати наших хлопців. І я думаю, що це добра справа, і ми будемо надалі їздити по не тільки в Білоцерківський госпіталь, а будемо приїздити по різних містечках і по селах, щоб підтримати наших солдатів.